Якщо в тобі Божий дух не живе, не маєш ти Христового Духа, то ти і не Його. А коли Христос є в вас, то хоча б тіло мертве через гріх, але дух живе через праведність. Адже всі, яких веде Божий дух, сини Божі, навчили тебе молитись, Отче наш, синочку. Навчились. Тебе молитися чи наш, донечко, молися цю молитву завжди, і буде тобі добре, а я кажу неправда. Ця молитва не має спасіння. Ця молитва дає нам лише роздуми, що Бог хоче від тебе. І Господь чітко каже: якщо тебе Божий Дух не веде, а ти на автоматі просто говориш: Отче наш, то який він тобі, Отець? Що ти собі придумав? Що тобі сказала твоя найближня людина, часто мама? Вона то тебе навчила, Отче наш. А чи вона відкрила, що ти син Божий? Чи вона відкрила, що ти маєш бути водимий Духом Святим, Духом Божим, який скаже тобі, туди не ходи, сину. Сьогодні ти не поїдеш. Чому? Там буде аварія, ти не повинен туди їхати. Ти сьогодні підеш туди, там є люди, які страждають, у них болі. Там дитина, яка хвора, ти піди туди. І ти заходиш, там справді є дитина хвора. І Дух Святий каже: а тепер говори. І ти говориш про Христа, Христа розп'ятого, а руки твої вже лежать на дитині. І ти не кричиш А, ти зцілена, Ти я тобі наказую. Ти...», ти просто поклив, поклав руки на хворого. Ти говориш істину, батькам, що ви повинні прийняти Христа. Чому ви? ви самі ж можете класти руки на хворих, і вони будуть зцілятися? Вам навіть говорити нічого не треба. Ісус так просто все створив, все зробив. Да, коли горає, тоді ти, коли ти зростеш в Ісуса Христа, ти горі накажеш, і вона кинеться в море. Бо часто є різні хвороби, часто є різні гори, адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі.